Пожежі на сміттєзвалищах належать до дуже складних, адже їх гасіння вимагає від пожежорятувальних підрозділів залучення значних зусиль, ресурсів і часу. Основними причинами цих пожеж залишається людська недбалість, нехтування правилами пожежної безпеки, необережне поводження з вогнем, у тому числі під час паління. Так, подільські рятувальники провели профілактичний рейд на території полігону твердих побутових відходів комунальної організації «Благоустрій». Метою заходу було попередження виникнення пожеж на сміттєзвалищах. Щороку на територіях територіальних громад Подільського району Одеської області виникає декілька десятків пожеж на несанкціонованих сміттєвих звалищах. На території Подільської територіальної громади зареєстровано 109 пожеж, з них 77 пожеж в природних екосистемах. Найчастіше причинами пожеж в екосистемах є людська недбалість та безпечність. Так, під час спалювання сміття без нагляду на присадибних ділянках або за межами населених пунктів можливе поширення вогню на значні площі сухої рослинності, що призводить до катастрофічних наслідків для екосистеми країни. У зв'язку з чим сьогодні подільські рятувальники проводять профілактичні заходи з працівниками комунальної організації «Благоустрій» Подільської територіальної громади задля забезпечення пожежної безпеки. Фахівці поспілкувалися із працівниками та відповідальними особами комунальної організації «Благоустрій» за стан пожежної безпеки. Спільно оглянули місце твердих побутових відходів та під'їзд до них. Органи місцевого самоврядування територіальної громади визначають місця для складування твердих побутових відходів відповідно діючого законодавства України, а саме полігони твердих побутових відходів. На даних полігонах повинні виконуватись певні протипожежні заходи, а саме проводиться інструктаж з працюючим персоналом, проводити навчання працюючого персоналу з питань пожежної безпеки, які задіяні на роботах з підвищеною небезпекою. Територія полігону повинна мати огорожу та обвалування. При в'їзді на територію полігону повинен бути шлагбаум, повинен забезпечуватися охороною. Також повинна бути схема проїзду по території полігону та назва підприємства, яка його обслуговує. На полігонах повинні створюватися системи вилучення та знешкодження біогазу, щоб запобігти його вибуху і пожежам. Біогаз утворюється унаслідок біохімічних процесів у тілі полігону. Тож звертаємось до керівників даних підприємств дотримуватися правил пожежної безпеки та нормативних актів, які відносяться до полігонів твердих побутових відходів. Наостанок рятувальники роздали працюючому персоналу інформаційні листівки з правилами пожежної безпеки. Ксенія Соболевська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.